29 серпня ми зібралися у стелі Небесної Сотні, щоб відзначити День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ номер 621/2019 і повідомив про відзначення цієї дати під час урочистих заходів до Дня Незалежності України. Голова держави постановив відзначати День пам'яті захисників України саме 29 серпня, оскільки того дня у 2014 році в Іловайському котлі загинуло найбільше бійців за весь час війни на Донбасі. Війна – це зараз не слово, а реальність. Вже протягом понад 5 років наші воїни-герої та волонтери щодня демонструють свою мужність та героїзм, відвагу та самопожертву за мир, незалежність, суверенітет та краще майбутнє наших поколінь. І саме 5 років тому сталася одна з найгучніших трагедій України – Іловайський котел. У серпні 2014 року бойові дії розгорнулися під містом Іловайськ Донецької області у ході війни на сході України. 18 серпня в ході запеклих боїв українські силовики, що значною частиною складалися з добровольчих батальйонів, увійшли в Іловайськ. Вони змогли взяти під свій контроль частину міста. Однак після заходу значних сил регулярних російських військ 23 та 24 серпня у тил українського угрупування з території Російської Федерації Іловайське угрупування опинилося в оточенні. 29 серпня о 6:00 годині ранку російський офіцер прибув до Многобілля і повідомив українській стороні, що вихід для українських військових, які опинилися в оточенні, має відбуватися через відкритий гуманітарний коридор без зброї. О 8:15 українські силовики організованими колонами почали рух з міста за попередньо домовленими з російською стороною маршрутами. Колони були розстріляні на марші. Бої під Іловайськом стали одним з переломних моментів війни на сході України. Збройні сили України втратили ініціативу на Донбасі та перейшли від атаки до оборони. За офіційними даними, тоді загинуло 366 українських військових і правоохоронців. 429 були поранені, 128 потрапили в полон, 158 зникли безвісти. Важкі втрати спонукали українське керівництво до укладання Мінського перемир'я в рамках контактної групи «Україна-Росія-ОБСЄ» із залученням представників російських бойовиків. У серпні 2017 року практично завершився процес встановлення ідентифікації і перепоховання загиблих. За роки війни багато сімей втратило найдорожчих своїх рідних – батьків, чоловіків, дітей, друзів, які вже ніколи не повернуться живими додому. Тож схилімо сьогодні низько голови перед пам'яттю захисників різного віку, яких було вбито у мирний, цивілізований час 21 століття, перед якими ми у вічному боргу. Вклонімось матерям і батькам, що виховали таких синів і дочок. Вшануємо світлу пам'ять всіх, хто загинув за світле майбутнє України, героїв-захисників Олега Тюрікова, Роланда Поповича, Михайла Тимощука, Сергія Кузьменко, Шандора Товта, Володимира Бричака, Михайла Кушніра, Василя Гринь. Вшануймо хвилиною мовчання. Благословим Бога нас, всегда, нині, призно, і во віки віков.
святий Весне, тни помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий Весне, тни помилуй нас. Святий Сину і Святому Духу, і нині прийшли во віки віками. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша. Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зцілі немощі наші, імені Твоєго рад. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині пресно і во віки віков. Амінь. Я дивлюсь на світлини бійців. Щирі посмішки, втомлені очі, сиві скромні та безліч рубців. А мій розум сприймати не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там Чечні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки схід країни від зла захищають. Б'ються насмерть мої земляки, землю кров'ю святу поливають. Щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чверти війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини. Застиглим поглядом крісять, мов білий птах до неба лип, душею світлою солдат. Наречені юних літ сміхались створені любви.